Чи треба сьогодні допомагати армії? Беззаперечно. Це навіть не обговорюється. Ну, невже побудова нового спорткомплексу, яка і не закінчиться ні цього, ні наступного року, якось впливає на обороноздатність? Гроші в нас весь час просить Міністерство оборони, гроші в нас не вистачає, ми дамо якесь розпорядження Міністерству фінансів десь пошукати гроші. Розподілення видатків будь-якого, підкреслюю, будь-якого бюджету має бути раціонально. Якщо буде реальне обмеження, а не просто абстрактне, буде реальне обмеження, тоді ми реально зможемо зберегти більше коштів, які чітко будуть переказані для Збройних сил. Програма «Безпечна Львівщина» – це тільки частинка тих видатків, які нас спричинені війною. Ми під час воєнного стану виходимо протестувати проти ніби легітимної влади. І воно, поки не є воєнний стан, це, очевидно, нормальний демократичний процес. Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Сьогодні ми працюємо на твоєму місці, і в нас є двоє гостей, які допоможуть нам розібратися з ситуацією, яка стала вже такою достатньо дуже широко публічною і у Львові, і поза Львовом. Мова йде про акції, які відбуваються під загальною назвою спочатку дрони, потім стадіони. Це вже кілька тижнів поспіль, щоп'ятниці мітинги, зібрання, можна різне слово вжити, відбуваються під обласною адміністрацією. І сьогодні у нас в гостях властиво Святослав Літинський, людина, яка почала цю акцію з одиничного пікету, а також представник, скажімо так, іншої сторони, до якої все це звернено, це Степан Куйбіда, директор департаменту економічної політики Львівської обласної адміністрації. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Тема зачепила насправді не тільки Львів, це відбувається по цілій Україні. Тому для того, щоб зрозуміти насправді, що вже відбувається, трохи прояснити всю цю історію, ми попробуємо з вашою допомогою сьогодні в цьому розібратися. І наша аудиторія насправді дуже, дуже велика, отримає розуміння, що відбувається. Перше питання до Святослава. Святослав, коротко і ємно, чому ви почали цю акцію? У 22-му році моє життя було як в тумані, фактично. Шукав якісь автомобілі купити армії, шукав гроші, купував, передавав. У 23-му році якось почав задумуватися, чи добре я роблю. Чому? Тому що перші 3-4 місяці підміни держави – це нормально, це позитивно. Потім, якщо держава не може налагодити свої механізми, то виходить, що цей костиль, який є волонтери, він починає вростати в державний організм, і він без нього не може стояти. І це є дуже неправильно. І тоді я подивився, куди ж держава витрачає кошти. Тоді була відома тендер на 600 мільйонів на побудову дороги до Нового Буковелю. Була на сотні мільйонів розбудова їдальні для студентів, для спортсменів, які 300 спортсменів можуть за годину обслуговувати, а 400 не можуть. Я подумав, ну які 400 спортсменів під час воєнного стану? Далі подивився на нашу Львівську область. Побудова лижоролерної траси, побудова в Кам'янці-Бузькій нового спорткомплексу, побудова ще одного нового спорткомплексу біля Жидачева, в Ходорові. І я просто жахнувся, я собі подумав, ну невже побудова нового спорткомплексу, яка і не закінчиться ні цього, ні наступного року, якось впливає на обороноздатність. Тоді дивлюся, президент закликає волонтерити докладати свої кошти. Міністр цифрової трансформації збирає гроші. Тобто фактично всі волонтери збирають гроші і щось стараються допомогти армії, щоб нас не завоювали. І виник так званий, як тепер називається, податок на ініціативних. Що люди, які ініціативні і свідомі, вони суттєво більше докладаються до держави, ніж держава загалом і ніж середні податки. І мені здалося, що це має регулювати держава. І я спробував це якось попробувати вирішувати. Ви звернулися до кого? Я почав звертатися до представників влади в нас на місцях. Ну, мається на увазі обласна адміністрація, міська рада, кабінет міністрів. Я почав з кабінету міністрів. Я написав петицію до кабінету міністрів з вимогою обмежити некритичні видатки, і щоб ми мали гроші і більше могли допомогти армії.
Ця петиція була в червні 23-го року зареєстрована, і до липня, менше як за місяць, набрала 25 тисяч підписів, відповідно, Кабінет міністрів розглянув. Кабінет міністрів написав там, що гроші в нас весь час просить Міністерство оборони, гроші в нас не вистачає, ми дамо якесь розпорядження Міністерству фінансів десь пошукати гроші. От що таке коротке було. Тобто Кабмін, незважаючи на те, що в 22-му році діяла ухвала про обмеження, досить серйозні обмеження, і за рахунок того в нас в бюджеті досить великий надлишок лишився грошей за 22-й рік. За 23-й рік скасували і чомусь знову не ввели ці обмеження. І я зрозумів, ну, на рівні Кабміну це неможливо вирішити. І почав шукати якихось шляхів вирішити це на місцевому рівні, на обласному рівні. А в нас на місцевому рівні фактично хто є найбільшим керівником? Військова адміністрація. Військова адміністрація, вона в воєнний стан, є керівником, який всіми керує, і в законі чітко пише, що вони чітко відповідають одноособово за ефективне використання коштів. Почав пробувати туди звернутися. Чомусь, от, на жаль, вийшло таке, що чомусь, чи не знаю, чи подумали справді, що в мене якісь партійні інтереси є, чи може я представляю якісь інші громади чи інші політичні партії, щоб знецінити чиюсь роботу. І, ну, якось так вийшло, що не вийшло розмови ніякої конструктивної. Скільки часу вже відбувається ваша акція? З початку вересня, фактично два місяці. Два місяці. Так, понад. Ми зараз запитаємося, а як в обласній адміністрації сприйняли і листи, а потім і виходи на оці пікети? Ну, тут двічі, здається, прозвучало питання політики. Ви мене, звичайно, вибачте, але я державний службовець, я не маю права давати якусь політичну оцінку тим чи іншим процесам. Є таке навіть слово «державна політика». Окей, але ми тут зараз розуміємо політику трошки в іншому контексті. Я от хотів би дещо прореагувати на слова, сказані паном Святославом, і десь паралельно з тим відповісти на питання, яке ви мені задаєте. Зроблю навіть не один крок назад, а з вашого дозволу цілих два. Перша теза. Податок на доходи фізичних осіб, точніше спосіб його зарахування, це не тема 23-го року, на мою суб'єктивну думку. Не тема 22-го року, навіть не 20-го, і не 17-го, і не 15-го. Ця тема там триває 10, а може і то 15 років. В чому її проблема? Проблема в механіці. Саме в механіці зарахування податку на доходи фізичних осіб в той чи інший бюджет. Настає другий етап, так? Тобто ця проблема робить те, що ті чи інші голови громад, які, ну давайте так, проявляють свій, наприклад, називаємо це управлінський хист, реєструють до себе ті чи інші військові угрупування, вони отримують оце ПДФО. Вони діють в межах його спосіб, визначений законом, діють повністю. Далі третє пішло. Тепер от про те, як гроші витрачаються. Так, оце, наприклад, на сьогодні найбільша дискусія. Законодавець, про якого сьогодні згадав пан Святослав, там в особі Кабінету міністрів, не дає ніякого регулювання по цих видатках. Верховна Рада так само цього не робить. І знов ми получаємо дуже цікаву картину, що і голови громад, і та ж сама обласна адміністрація, діючи у межах та у спосіб, визначений законом, робить щось недобре. Так? На думку там тих чи інших людей. Пане Степан, чи правильно я вас зрозумів, що основний посил в сторону Святослава і людей, які підтримують, що їхній протест не по адресу? Бо ви говорите, що зовсім, за все відповідальні місцеві громади. В тому числі так. Тому що я от те, що я зараз говорю, вашу відповідь. Так, так. І це тільки частина відповіді. І я тому говорю про те, що ми би зараз тут з вами не говорили про цю проблему, якщо би чітко в законодавстві було зафіксовано, що таке пріоритетні видатки, що таке непріоритетні видатки, як їх проводити, хто це має робити, з ким погоджувати і так далі. Далі, якщо б Міністерство оборони забезпечило армію. І тих би проблем теж не було. Ну, тобто, ми бачите, ми так від локалізації проблеми так дійшли якраз от до того, що ми говоримо сьогодні. Чи є речі, ну просто щоб ми зрозуміли так. Адресно, не адресно,
Наскільки я розумію, Святослава, є військова адміністрація, так. Ну, яка, очевидно, відрізняється від просто там в мирний час обласної так. адміністрації. Люди сприймають військову адміністрацію як ту, яка відповідальна за щось. Вони прийшли до вас, ви говорите це не за адресою, це треба йти по кожній міській громаді, ми просто виконуємо закон і не більше. Ви вважаєте, що ситуація справді настільки, ну, типу, якби гладка, просто громади не розуміють, що робиться? Я думаю, чи працювала тут обласна адміністрація, розуміючи таку історію? Бо ж питання не просто, ну, якби там закид. З місцевими громадами. Чи відбувалися зустрічі, наприклад, про те, як би мали розподілятися кошти? Які є потреби там на армію, на забезпечення безпеки? Тому подібне, і звичайно, отримали якийсь результат. Я був неодноразово присутній на нарадах, де голова обласної військової адміністрації дуже чітко це підкреслював для голів громад і звертав увагу на те, що потрібно реагувати на ті запити, які сьогодні є від військових. А тепер, вже якщо ми говоримо на цю тему, от давайте ми зрозуміємо ще один момент, який теж я би хотів підкреслити. Чи треба сьогодні допомагати армії? Беззаперечно. Це навіть не обговорюється. Але ми мусимо зрозуміти, що Львівщина сьогодні має, це так, я це люблю називати функціональний тип територій. Вона трошки інакша. Вона це тилова область, і на ній, крім оцього обов'язку допомагати армії, є ще багато інших обов'язків. І давайте одне собі уявимо просто ситуацію. От, наприклад, завтра в нас немає патронів, так? От сьогодні там умовний дефіцит з дронами, я не володію, правда, цифрами, але так з контексту це розумію. Да? А завтра в нас нема патронів. І ми кажемо, що треба закупити патрони. І ми абсолютно всі видатки кидаємо на закупівлю патронів. Чи робимо ми добре? Точно робимо добре. Але паралельно з тим ми утворюємо ще якісь проблеми, які нам потім треба буде вирішувати. Наприклад. До чого я це веду? Я це веду до того, що розподілення видатків будь-якого, підкреслюю, будь-якого бюджету має бути раціонально. І знову ж таки, от вживаючи те слово, яке сьогодні є таким для нас тут основним, яке звучить, пріоритетно. Святослав, а ви справді хотіли, щоб всі гроші віддавали на армію і, наприклад, на території Львівської області більше нічого не фінансувалося? Ні, звичайно. І навіть наша теза спочатку дрони, потім стадіони, очевидно, не означає, що слід купувати дрони, і вже як куплені дрони, то слід будувати стадіони. Означає те, що пріоритети на армію мають бути пріоритетними, і якщо ми можемо щось відкласти, нам слід відкладати. Наприклад, будівництво спорткомплексу в Ходорові, будівництво спорткомплексу Кам'янці-Бузькій, будівництво лижеролерної траси в Новояворівську. Ми все це на початок року, ми як громада планували будувати. Це кошти з обласного бюджету чи з бюджету громад? Це кошти співфінансування обласного бюджету і бюджету громад. Тобто обласний бюджет легко міг на початку року, ну, для мене ця проблема стала актуальною десь квітень-травень, напевно. Я почав думати, як її вирішувати, але, ну, я проста людина, я викладач, я в ІТ працюю, так? А якщо людина щодень думає, як має функціонувати держава, вона, напевно, би з 22-го року повинна би думати. Якщо кінець 22-го року, грудень, 8 мільйонів на лижеролерну трасу виділяється і оплачується, то воно мені... Ці приклади, які ви називаєте, ви ж їх називаєте не вперше. Чи щось так помінялося в цих проєктах за цей час? Помінялося дуже. Тобто, фактично, я вважаю, що привернення суспільної уваги до тої теми дуже важливо і результативно. Все це, що я назвав, окрім Ходорова наразі, все є скасоване. В Ходорові БЕБ оглянула їхній тендер, сказала, друзі, ну, я під своїми словами висловлюю, друзі, тут от ви будете красти, напевно, бо суми завищені, рекомендуємо вам зупинити це діло. От є така відповідь в мене від Бюро економічної безпеки. І було вивільнено, зокрема, бюджетних коштів, які мали йти на стадіони, спорткомплекси, здається, 38 мільйонів гривень, чи навіть понад 38 мільйонів гривень. І всі ці об'єкти великі, вони йдуть у співфінансування. Ну, а є ж позитивні приклади. Просто вас запитатися, чи ви вважаєте, що ті проекти, от які, як каже Святослав, вдалося зупинити, вони
не зашкодять розвитку Львівщини? Дивіться, на кожен окремий об'єкт чи проект є предметом дуже окремої дискусії. І от, наприклад, я пригадую зустріч, яка відбувалася чи то півтора, чи то два місяці, одна, до речі, на предмет лежа-ролерної траси. Там я чув навіть такі цікаві думки, що цей об'єкт міг би бути об'єктом, який би міг виконувати подвійне призначення, там, тобто тренувати бійців. Я не є спеціалістом от з таких питань, мені тут складно. Пошлемося просто на відповідь БЕП, яка сказала, ну, знову ж таки, перефразовуючи моїми словами, що там закладено корупційні великі ризики. Чи можемо ми до двох таких, ну, конкретніших питань вернутися, з вашого дозволу, до того, до чого точно має відношення обласна адміністрація? Наскільки я розумію, мова йде про два проекти. Перше, то є рішення обласної ради, яким говориться про те, що 100 мільйонів, то ми вертаємося до ПДФО, так? 100 мільйонів щомісяця мають бути спрямовані на військові потреби. Так. Без розшифрування там, так, люди, які цим займаються, мають вирішувати, так, як є. І претензія полягала, наскільки я розумію, в тому, що ці 100 мільйонів в повному обсязі не виділяються. Так. Чи можете ви про цю тему, пане Степане? Я не пригадую саме формулювання, що 100 мільйонів щомісячно, там, здається, була мова про відсотки. 75% від військового ПДФО. Військове ПДФО щомісяця ми отримували близько 130-140 мільйонів, тобто це є 100 мільйонів. Так, дивіться, станом на січень-жовтень обласний бюджет так званого військового ПДФО отримав 1,3 мільярда. Так? Якщо говорити про ті останні рішення, які були прийняті в стінах ОВА, тобто це було плюс 50 мільйонів, зараз ще плюс 30, чи якісь наступні рішення плануються, ну, відверто, я не можу цього коментувати, бо я не був присутній на тих нарадах, тому я думаю, що цю відповідь ми згодом почуємо. Разом з тим, вчора була дуже чітка декларація від пана Максима Козицького, який, опираючися на так само позицію і президента, і Офісу президента, зокрема, дав дуже чітке бачення по наступному році, тому я переконаний, що саме так, як сказав голова, так і буде. У нас була, власне, і зустріч, і інформація публічно була задекларована. І загалом одне з наших було прохань. Поясніть, який план виділення грошей. Буде ПДФО це військове, не буде цього військового ПДФО. Ми, як громада, хочемо бути впевнені, що, ну, на жаль, Міністерство оборони не забезпечило, але, на жаль, це реальні люди, і їм потрібно допомогти. Це наші друзі, брати, родичі. І, власне, вчора був озвучений дуже чіткий план про це. Перше, власне, що додатково до початку наших мітингів по пункту 7 статті витрат «Безпечна Львівщина», це то, що, власне, безпосередньо переказується військовим частинам, було заплановано на весь рік 96 мільйонів. Потім було збільшено ще на 50 мільйонів, і тепер от збільшено ще на 30 мільйонів. Тобто за останні три тижні плюс 80 мільйонів. Це дуже, дуже позитивна динаміка. Ми двома руками підтримуємо це військову адміністрацію. Це безпосередньо на потреби військових частин, так, наскільки я розумію, які причислені до Львівської області. Так, які у Львівській області. Теж, власне, пан Максим Козицький чітко запевнив, що 75% перехідних коштів між 23-м та 24-м роком будуть виділені на військові, на Збройні Сили. А ви мене, може, поправите, але з 22-го на 23-й рік це було, здається, чи не 500, приблизно якась така сума мільйонів, ті перехідні залишки. Це з врахуванням повернення по військових облігаціях. Так, так, так. 500 мільйонів, тобто... Якщо би нам вдалося цього року теж досягнути таких залишків перехідних 500 мільйонів, то значить, що, ну, близько там 400 мільйонів додатково піде армії. Це дуже величезні кошти. Зараз ми бачимо механізм, як це зробити. Механізм такий, що в нас є витрати на всі програми. Ми, як військова адміністрація, запланували 2,9 мільярди гривень.
І з них використано близько 2 мільярдів гривень. Тобто 900 мільйонів гривень ще є в процесі використання. На жаль, в нас так все побудовано, що останні 2 місяці воно так в рух і дуже-дуже все зростає. І зараз оці останні 2 місяці є критичними для того, щоб обмежити не першочергові витрати. І, власне, у вівторок буде у Львівській обласній раді голосуватися рішення про обмеження непершочергових витрат. І якщо це рішення пройде у формі такій, що справді обмежують багато непершочергових витрат, то ми, як військова адміністрація, не зможе витрачати багато грошей до кінця року, слідуючи тим пріоритетам. Отже, залишок залишиться великим, отже, з нього мінімум 75% піде на армію. Це є дуже позитивно, і ми фактично в цю п'ятницю збираємося, у вівторок збираємося, і якщо це все виконується, то я буду дуже задоволений нашою громадською ініціативою і нашим результатом. Якщо це буде. Ви будете вважати, що ваша мета в принципі досягнута? Так, так, так. І теж було паном Максимом сказано дуже важливу річ, що незважаючи на те, який буде цей залишок, чи заберуть ПДФО, чи ні, на початок наступного року ми плануємо мінімум 150 мільйонів на військові частини. Це було на цей рік було заплановано 96 на початок року, а зараз 150. Це вже на початок року суттєво більше. Це дуже добрі новини, так. Але ви згадали от безпечну Львівщину. Це ця обласна програма, яка існує. Там, я наскільки пам'ятаю, крім от цих коштів на військові частини, передбачена ще така стаття витрат, як на забезпечення територіальної оборони. Я, наскільки розумію, вона приймалася в часі, коли створювалася територіальна оборона, яка була суто територіальною. Час змінився, зараз це фактично частини ЗСУ. Тим не менше, рядок, наскільки я дивився, він залишається. П'ятий рядок. То в мене от питання і до пана Святослава, і до вас, пане Степане. В який спосіб виділяються ці кошти, що вони передбачають? І до пана Святослава, чи це так само відноситься до тих критичних потреб, які повинні бути забезпечені, на вашу думку? Якщо можна, я коротко відрефлексую. Я просто ще хотів дати одну репліку і відповідно прокоментувати те, що ви зараз говорите. Обласний бюджет, він має не просто видатки, які йдуть тільки оці згадані кошти на військові формування, а він має ще ряд інших видатків, які я би назвав, напевно, видатки, спричинені війною. І якщо збити оцю всю суму все докупи, так, то це буде, за моїм скромним підрахунком, близько 1,1 мільярда, навіть трошечки більше. Ви сюди відносите... По році. Тобто це я зараз говорю... Просто, щоб краще розуміти, ви сюди відносите і це, про що ми зараз говорили. Я зараз коментую щось. Я сюди відношу і програму «Безпечна Львівщина», яка станом на сьогодні має вже неповних 400 мільйонів. А в цій «Безпечній Львівщині», до речі, є і видатки на матеріально-технічне забезпечення окремих військових формувань, раз, і є, відповідно, ті речі, які йдуть на тероборону, це, що ви згадали, а це трошки більше 92 мільйонів, це є конкретний перелік об'єктів, які сьогодні станом на зараз вже є узгоджений з Міністерством оборони України, проте я не впевнений, чи я можу зараз це озвучувати. В цій програмі є так само видатки, які йдуть і на Нацполіцію, і на поновлення матрезерву, і на систему оповіщення. Тобто програма «Безпечна Львівщина», її в принципі філософія є такою доволі широкою. Крім того, сюди входять от ті анонсовані мобільні групи по боротьбі з шахедами і мобільні блокпости? Те, що стосується мобільних груп, яка на моїй пам'яті доволі скромна сума була виділена окремо для ПВК «Захід», яка стосувалася, я не знаю там цих технік, як це правильно технічно назвати. Але те, що я можу констатувати точно, що левова частка видатків була забезпечена за рахунок ініціативи окремих груп бізнесменів. І так, як вже це висвітлювалося нещодавно, перших 30 цих мобільних груп поступили, так як анонсував голова адміністрації, їх буде 50. Чи на цифрі 50 ми зупинимося? Точно ні. Якою ця цифра буде, я, на превеликий жаль, просто не можу озвучити, бо маю на це певні причини.
повернусь до попередньої думки. Так ось, програма «Безпечна Львівщина» – це тільки частинка тих видатків, які нас спричинені війною. У нас є окремий соціальний блок, де передбачені соціальні виплати для учасників бойових дій, сімей АТО, ООС, для закупівлю їм житла, для того, щоб відправити діток, наприклад, кудись відпочити. Це є питання внутрішньо переміщених осіб. Дуже важливе, бо сьогодні реновація житла для них є важлива на порядку денному. Це є оновлення матеріально-технічної бази Юрія Липи, так званого військового госпіталю, і всі його добре знають, і в якому стані був, теж добре знають. І близько 180 мільйонів інвестицій в цю структуру вони точно не залишаться поза увагою. І так далі, і так далі, і так далі. І розумієте, і оцей скоп видатків, який я називаю, от вони і є видатками, спричиненими війною. І тому мені видається, що тут підкреслювати 96 тих мільйонів, про які було згадано виключно на потреби окремих військових формувань, воно правильно, але треба дивитися, на мою думку, я рекомендую просто дивитися трошки ширше на це питання. Ви знаєте, бо я чую, і ви так акцентовано до мене говорили, про тему от і переселенців, і медицини. Коли ми мали можливість говорити в цій студії з паном Максимом Козицьким рік тому, ми якраз про це дуже довго питалися, бо вважали, що це річ, яка мусить бути вирішена. Тому я думаю, що годі дорікати, що на то увагу не звертають. Я думаю, що ця тема стала надзвичайно гострою, тому що люди просто потребують безпеки. Коли звертаються до людей, що потрібно допомагати армії, люди хочуть бути впевнені, що і влада робить все можливе, а не самі люди. Тому звичайно, воно стає настільки гострим, це ж не ми так собі поставили питання. Я тільки, поки ми маємо час, бо люди, коли це ставлять питання, вони ставлять це не тільки у Львові, а в багатьох інших регіонах. От до вас було питання, просили задати. Перше, чи ви знаєте всіх тих людей, які до вас переходять, чи це є якісь там ваші знайомі, однодумці, викладачі, чи це люди, які приєднуються по ходу? І друге питання, чи відбувається якась координація, коли відбуваються такі акції по різних областях України? Люди, які приходять, фактично, це ті люди, які побачили у мене у Фейсбуці дописи і підтримують чи поширені дописи, які долучились до групи. Ми у Фейсбуці створили групу спочатку «Дрони», потім «Стадіони». І мій вихід фактично чи не з першого разу, чи не з першого заходу, власне, підтримав тепер співорганізатор Артур Киреєв. Він військовослужбовець, він був поранений, він має чітке моральне право запитати державу, як держава допомагає військовослужбовцям. І от фактично от таким чином поширюється якась інформація, люди долучаються. Чи з іншими областями ви координуєтеся? З іншими областями фактично є пані Катерина Ножевнікова, вона з Одеси є. І перед першим своїм виходом, буквально за день чи за два, я побачив в неї оголошення, що Одеса теж виходить. І мені здається, що вони навіть скоріше почали трохи, ніж Львів. Наскільки я пам'ятаю, там дуже гострі були. Ну от буквально буквально там в межах може тижня-двох, от якось так, та. І в них, власне, в Одесі це одразу було якось набагато організованіше. В них виходили понад 1000 людей щоразу, але до них взагалі не дослуховувалися на початку. Зараз я, власне, не знаю. Вже останні, може, 3-4 тижні з'явилася така всеукраїнська група, де йде обговорення, поради. Зокрема, більшість міст не реєструють мітинги і ніби приходять ніби як одиничні пікети. Ми у Львові фактично чи 2-3 рази я то був як одиничний пікет, але потім я бачу, що люди долучаються, що це законодавчо неправильно, і почав реєструвати мітинги. І їм в групі, зокрема, рекомендую реєструвати мітинги, але чомусь люди бояться того етапу, і деколи їх навіть притягають до відповідальності за збори без повідомлення влади. Тобто є якась зараз координація вседержавна, але це дуже незалежні середовища. Я навіть бачив таку суб'єктивну, мені здавалося, спробу очолити цей рух по Україні певними силами. Ну то більшість середовищ дуже агресивно сказали ні.
ми поширювати вашу інформацію якусь ангажовано не будемо. Ми маємо чіткі цілі, чіткі бачення, не хочемо організовуватися в якийсь рух під лідерством когось окремо. Пан Степан, ми на початку трохи говорили про форми, в яких відбувається. Як, на думку обласної адміністрації, мають проявляти ініціативу люди, якщо вони от бачать, що щось потрібно робити, бачать, що щось не виходить, але тим не менше хочуть довести свою позицію? І це я перше. Я вважаю, що мені, напевно, як я не можу це говорити від імені голови, тому я скажу від свого імені. Подібного роду речі, якщо вони відбуваються в адекватний, не знаю, демократичний, культурний спосіб, ця комунікація є здоровою, то це є нормально. Я особисто шаную право людей, коли вони хочуть висловити свою думку. Чи вони це роблять у формі, коли там приходять під стіни ОДА, але, до речі, тут мушу до честі пана Святослава підкреслити, що про це завжди попереджено офіційним листом. Чи пишуть на нас звернення, чи це висвітлюється якимись окремими асоціаціями, це є нормально. Якщо цей діалог присутній, а на мою думку, сьогодні це вже є повноцінним діалогом, і мені видається, навіть сьогодні в студії ми це підкреслили, то цей процес може тривати. Але якщо це переходить в якісь недемократичні, некультурні і тому подібні речі, в такій формі я це точно не толерую. І тоді на завершення, щоб ми розуміли, як це все буде відбуватися. Наскільки розумію, все-таки в непростий спосіб, але вдалося знайти порозуміння, принаймні по тому, що я зараз почув. Ви ще плануєте до кінцевих рішень якісь форми далі у цих звернень, але що ви вважаєте от кінцевою метою, коли розпочалася конструктивна, на вашу думку, та по вашому зверненню співпраця, і як би це далі виглядало? Ну, наша ціль проста, щоб те, що ми можемо зекономити з некритичних витрат, ми трошки себе утиснули, трошки зменшили наші потреби, не критичні, і перескерували максимум, скільки ми можемо на армію. І, власне, позиція пана Максима вчорашня підтверджує, що в нього, як в начальника Львівської обласної адміністрації, така ж сама позиція. Ми почали конструктивний діалог, чого не було до того, це дуже позитивно. Пообіцяли викласти всі паспорти програм онлайн, щоб всі могли ознайомитися з бюджетом, бо бюджет 22-го року був підставно закритий, а бюджет 23-го року був просто вже інерційно залишився закритим. І зараз переглядають, чому він закритий, і сподіваємося, що до завтра він буде відкритий. І показано чіткі цілі, яких потрібно досягнути, щоб фінансувати більше армію. І цю ціль дуже важливо, щоб Львівська обласна рада, власне, у вівторок наступний проголосувала своє рішення про непершочергові видатки, про обмеження, власне, таких непершочергових видатків. І якщо буде реальне обмеження, а не просто абстрактне, буде реальне обмеження, тоді ми реально зможемо зберегти більше коштів, які чітко будуть переказані для Збройних сил. Ми багато говорили сьогодні також і про міські громади. Хотілося почути думку і пана Святослава. Ви, очевидно ж, зверталися не тільки до прем'єр-міністра, президента і військової адміністрації, зверталися до міських громад. Чи ви отримали позитивні відповіді, де негативні відповіді? І аналогічне питання до пана Степана, бо ви на початку орієнтували, що з громадами спілкуються. Чи є громади, які, на вашу думку, прислухалися і немає зауважень, і є громади, до яких, наприклад, необхідно звертатися ще раз? Ну, дивіться, якщо я зараз буду давати якесь оціночне судження, це буде, напевно, занадто... Ви можете сказати про сторони, про не факт. Коректно. Я вам скажу так, що розуміючи те,
яким градус дискусії був і наскільки, тобто сьогодні соціум на це реагує. Головою адміністрації було прийнято рішення про те, що ми будемо над такими питаннями працювати комісійно. Так? І станом на сьогодні вже таких 3 засідання комісії відбулося. По-різному можна ставитися до результатів цієї комісії, але тим не менше ми бачимо, що окремі тендери в окремих громадах переглядаються, скасовуються, знову виносяться на засідання депутатських комісій, і це є позитивно. Чи я можу констатувати факт того, що картина по області є повністю ідеальною? Ну, напевно, що ні, це буде несправедливо. Але чи я можу когось звинуватити в тому, що воно виглядає прямо так абсурдно і соромно, також не можу. Це діалог. Цей діалог триває, тому поки це буде саме от в такій формі, ми будемо мати, може, невеличкі, але проміжні результати, проте крок за крок, системно, а як казав колись Лобановський, порядок б'є клас. Звертались ми до різних громад. Деякі громади бюджет зріс в 3, а може і в 4 рази з початком повномасштабного вторгнення. Громади, де, власне, зареєстровані полігони, військові частини. І ці громади справді мали абсурдні витрати, але ну, деякі з них були скасовані. А найбільші в нас бюджети по області – це є місто Львів, і Львівська обласна тепер військова адміністрація розпоряджається. Місто Львів має бюджет біля 14 мільйонів, а військова адміністрація – біля 7 мільйонів. Зараз, може, і 8 мільйонів вийде, а може, і біля 7 вийде. І до початку цього року допомоги армії там було, але не було так багато, як зараз. Зараз приємно дивитися, що наші депутати, представники у Львівській міській раді, вони запланували виділити на армію у формі купівлі та прямих субвенцій грошей 1 мільярд гривень. 1 мільярд гривень з 14 мільярдів. Це багато. Тобто, якщо би військова адміністрація зразу на початку, паралельно з рішенням міської ради про виділення 1 мільярду, задекларувала, що 500 мільйонів виділить, в них вдвічі менший бюджет, отже вдвічі менше виділять, це би по відсотках було співмірно і фактично повністю би зняло якусь напругу, бо ти завжди не хочеш якось порівнюєш одне з другим. Якщо ці виділили стільки, тоді це чесно виходить. А поки не було такого діалогу, то ми висловлювали свій громадський осуд. Зараз діалог почався, кошти суттєво більше виділені, скеровано, опубліковано план видатків, як ми будемо допомагати армії. І загалом мені здається, що почався діалог, і він має до конструктивного результату прийти, бо теж я внутрішньо маю кожен раз тяжкі міркування. Ми під час воєнного стану виходимо протестувати проти ніби легітимної влади. І воно, поки не є воєнний стан, це, очевидно, нормальний демократичний процес. Але під час воєнного стану виникає в мене сумнів, чи правильно ми це робимо, чи є інші шляхи, чи використали ми всі інші шляхи. І тому я дуже буду радий, як воно врешті позитивно для армії завершиться. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що пояснення і пана Святослава, і пана Степана допомогли нам, принаймні, зрозуміти те, що відбувається. Можливо, це допоможе і нашим емоціям, коли ми реагуємо на ті чи інші новини, на ті чи інші події, які відбуваються і в області, і в місті, і під стінами ОДА, і в кабінетах ОДА. Нагадаю, з нами сьогодні був Святослав Літинський, волонтер, ініціатор акції «Спочатку дрони, потім стадіони», і Степан Куйбіда, директор департаменту економічної політики Львівської обласної адміністрації.